у Краматорську зібрали єдину у місті жіночу футбольну команду. Так розпочинаються тренування. Їх проводять два рази на тиждень. Спортсменки розігрівають м'язи, бігають та відпрацьовують складні футбольні елементи. Більшість дівчат раніше ніколи не займалися футболом. Серед них і майбутня слідча Анастасія Карякіна. Дівчина зізнається, регулярно відвідувати тренування не виходить через навчання. З футболом я знакома, звісно, і грати мало що грала, але знакома з ним лично. От на футбол постійно хожу, болію за команди. Так виходить, що все время я знаходжусь в університеті внутрішніх справ. І там все время. Ну, я буду старатися приїхати, якщо там якісь соревнования, постараємося виграти все, що можна. На перше тренування 3 місяці тому дівчат зібрала професійна спортсменка Яна Черенкова. Вона грає в футбол з 5 років. Каже, з дівчатами на полі зустрічатися важко. Я раніше грала з мужчинами, і отличие в тому, що дівчатки більш жесткі, можна так сказати. Тобто, якщо мужчини знають правила футболу, а дівчатки, які перший раз прийшли, зрозуміло, що вони одразу все, ну, не знають правила, і гра дуже жорстка. Подкати, подвороти, тобто, ну, кожен може навіть через себе там удар може бути, ну, тобто, різне. Ти не чекаєш, а дівчаток, ну, ти не знаєш, чого чекати від них. Допомагають дівчатам футболісти з команди «Легіон-21». Хлопці по черзі проводять тренування та шукають площадки для занять. Проєкт, як я сказав, существує за счет желання дівчаток, але у проєкту є яка проблема. Нет постійної бази для занять. Зараз от ми вийшли на вулицю, перша тренування у дівчинок. Не всі змогли вийти на тренування, все-таки ще прохладно. І от зараз буде проще вже збиратися, тому що ми не прив'язуємося к залу, к оренді зала. Да, і проще буде займатися, проводити тренування на полях з іскусственним покриттям. Зараз дівчата сприймають футбол як хобі. У майбутньому мріють зіграти на чемпіонаті України. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на UA Донбас.